Сина Олесі Мініч з міста Немирів Вінницької області діагноз ДЦП встановили одразу після народження. Жінка довго шукала місце, де її дитині надали б кваліфіковану допомогу. Найкращих фахівців Олеся Мініч знайшла на Хмельниччині – у реабілітаційному центрі Хмельницького державного експериментального протезно-ортопедичного підприємства. Лікування дуже хороше ставлення лікарів до наших дітей, гарні умови проживання. Також тут, ну, я бачу, є зміни в моїй дитини, зміни на краще. Так що я думаю, що ми ще один раз з'їздимо сюди цього року. Стаціонар розрахований на первинне складне протезування та реабілітацію дітей з патологіями нервової системи. В даному випадку, коли річ йде о дітях з порушеннями центральної нервної системи і опорно-двигательного апарату, ми єдиний центр, який в умовах стаціонара і амбулаторно проводить ортезування дітей наших пацієнтів з дальнішою реабілітацією. На базі нашого центру проходять ортезування і реабілітацію діти не тільки з Западного регіону України, але навіть Київ, Полтава. Это не только физическая реабилитация, но и психическая, социальная реабилитация детей с последующей интеграцией в окружающей среде и в обществе. Допомога дітям, хворим на ДЦП, надається згідно з нормами, затвердженими Міністерством охорони здоров'я України. Це сучасні методології, які працюють у всьому цивілізованому світі. І наше основне завдання, щоб ці методи працювали і для українських дітей, в тому числі для дітей, які мають органічне ураження і проживають в Хмельницькій області. Ми використовуємо різні методи фізичної реабілітації, кінезотерапії, деякі східні методи реабілітації. Курс реабілітації, який триває 2 тижні, можна пройти безкоштовно. Головне – мати направлення від лікаря-невролога. За счет государственного бюджета по направлению врачей, лечащих врачей, неврологов, травматологов, ортопедов и соответствующего местного управления социальной защиты населения ребенок может не только получить необходимое техническое средство реабилитации и ортопедическую обувь, но пройти полный курс лечения. Кирило Фільчаков, Володимир Саприкін для інформаційного випуску. Пациент идет к услуге, а услуга идет к пациенту. Таким образом, благодаря тому, что